Вчора на комітеті розглядали ми в себе на робочій групі і вирішили відкласти поки що, тому що немає висновку експертного управління, не з'явилися автори на цей комітет, і вирішили відкласти на слідуючий тиждень. Вони підберуться, буде висновок якраз ГНЕУ, головного економічного управління. А скажіть, будь ласка, чи відповідає він уже 16 тим законопроектам, яким зараз... Знаєте, тяжко сказати, буде висновок ГНЕУ, висновок, тоді ми видно буде, відповідає чи не відповідає. Для того і є головне експертне управління, де сидять юристи з бородою. І вони пов'язують всі закони з цим, дадуть висновок. Ну, не може кожен депутат робити висновок. Він із висновкою висновок зробити може і зобов'язаний. А чи не вбачаєте ви конфлікту інтересів в цьому законопроекті? Поки нема. От у висновку ГНЕУ буде видно, чи є інтерес, чи немає.